Тож, ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії професор, доктор політичних наук, кандидат юридичних наук Валентин Якушек та правозахисник Володимир Чемерис. Вітаємо. Добрий вечір. Далі про таке. Позачергове засідання Ради. Зберуться під куполом через коронавірус. Не до примирення. Слуги народу просять секретаря РНБО звільнити Сивоху. Залиш у спокої гречку. Вінничанка написала пісню про коронавірус. Україні зупинять залізничне, авіа та автобусне міжміське пасажирське перевезення. Також зупинять роботу метрополітенів. Президент України Володимир Зеленський просить Кабінет міністрів посилити заходи безпеки через можливість поширення коронавірусу. Дорогі українці, відсьогодні я буду максимально часто інформувати вас про актуальну ситуацію щодо протидії коронавірусу. Станом на 16 березня 2020 року в Україні опрацьовано 79 підозр на коронавірус. 5 з них, на жаль, позитивні. 64 не підтвердилися. Ще 10 опрацьовуються лабораторно. Як і обіцяли, вчора ми повернули додому 123 українці, які застряли на кордоні Італії та Словенії. Експрес-тести показали відсутність у них коронавірусної інфекції. Тим не менш, кожен з евакуйованих зобов'язався здійснити 14-денну самоізоляцію. Це гідний приклад громадянської свідомості. Сьогодні ввечері відбудеться засідання уряду. Я закликаю Кабінет міністрів України зробити наступне. Перше. З 00 годин 1 хвилини 17 березня 2020 року заборонити приймати відвідувачів закладам культури, торгівельно-розважальним центрам, ресторанам, кафе, фітнес-центрам та іншим закладам харчування, розваг і послуг. Ресторани та кафе зможуть продовжити роботу з приготування їжі, доставку якої громадяни зможуть замовити додому. Друге. Міністерство інфраструктури з 12 години дня 18 березня 2020 року заборонити залізничне, авіа та автобусне, міжміське та міжобласне пасажирське перевезення. Заборонити роботу метрополітенів. Міські перевезення можуть здійснюватися у режимі до 10 осіб у маршрутних таксі і таксі. І до 20 осіб у тролейбусах, автобусах, вагонах, трамваю. Третє. Міністерство фінансів провести перемовини з Міжнародним валютним фондом та іншими міжнародними партнерами щодо надання фінансової підтримки для подолання наслідків коронавірусу. Четверте. Найближчим часом очікуємо від Національного банку України, Міністерства фінансів, державних і комерційних банків програму кредитних канікул для малого і середнього бізнесу, а також концепцію податкових змін. Окрім цього, громадяни, які отримують пенсію менше 5 тисяч гривень, мають отримати доплату у розмірі 1 тисячі гривень. П'яте. В областях, де були підтверджені випадки коронавірусної хвороби, а саме в Чернівецькій та Житомирській областях, запровадити режим надзвичайної ситуації з 17 березня 2020 року. Шосте. Міністерство охорони здоров'я тимчасово заборонити планові заходи та планові операції, здійснювати лише термінові та невідкладні заходи. Максимально підготувати та перепрофілювати медичні заклади для прийому та лікування інфікованих хворих у тяжких станах. Розробити механізм доставки ліків працівникам Укрпошти для людей похилого віку. Сьоме. Заборонити масові заходи за участю більше 10 осіб, включно з обрядами та церемоніями. Лідерів усіх церков я дуже прошу з порозумінням поставитись до цієї ситуації, коли є загроза людському здоров'ю та життю. Восьме. Обмежити експорт продуктів харчування за визначеним урядом переліком. Дев'яте. Міністерствам, головам ОДА, місцевого самоврядування, керівникам підприємств забезпечити безперебійну роботу продуктових магазинів, магазинів побутових товарів, АЗС, аптек, банківських установ, страхових компаній, а також усіх підприємств критичної інфраструктури, державної та комунальної власності та вантажного транспорту.
Роботу у звичайному режимі мають продовжувати усі, без виключення, органи державної влади, заклади охорони здоров'я та правоохоронні органи. Особливо важлива робота зараз Верховної Ради України. На мою думку, зміна плану роботи Верховної Ради недопустима. Зараз, у ситуації світової пандемії та загрози глобальної фінансової кризи, парламент України має ухвалювати життєво важливі для економіки закони, впроваджувати податкову, земельну, трудову реформи, призначати міністрів економіки та енергетики, генерального прокурора України. Швидкі реформи – це швидка допомога для економіки. Без них економічна кома. І це не питання, це відповідь. В такі часи всі народні депутати мають усвідомити відповідальність. В такі часи ви блокуєте не трибуну, ви блокуєте життя України. Наполегливо рекомендую всім людям залишатись вдома, окрім необхідності купівлі продуктів чи ліків. Особливо це стосується громадян старших 60 років, які перебувають у зоні ризику. Дорогі українці, досвід Китаю показує, що непопулярні та жорсткі рішення долають вірус та рятують життя. Досвід інших країн показує, що м'якотілість та ліберальність – це союзники коронавірусу. Тому ми будемо діяти жорстко, невідкладно, можливо, непопулярно. Але заради одного – життя і здоров'я українців. 36,6 вам, дорогі українці. Бережімо себе, збережемо Україну. В ці хвилини в Офісі Президента має проходити засідання фракції «Слуги народу», яке скликав Гарант. Зокрема, вимагає не змінювати графік роботи парламенту та проголосувати закон про ринок землі. Нагадаю, депутати планували до кінця березня роботу в комітетах. Завтра ж о 8 годині ранку парламент збереться на позачергове засідання. Розглядатиме законопроект щодо запобігання поширенню коронавірусу. Зокрема, документ передбачає можливість працювати дистанційно, передбачає додаткові надбавки для медперсоналу, вводить кримінальну відповідальність за умисне зараження людей та адміністративну відповідальність за порушення обсервації. Працюватимуть усі запропоновані інновації протягом 3 місяців. А віднині в Одесі, Львові, Тернополі, Франківську, Полтаві і Запоріжжі закрито усі заклади громадського харчування, усі крамниці. Працюють лише аптеки, заправки та продуктові магазини. Завтра аналогічні обмеження вводять у Миколаєві, Сумах, Луцьку, Ужгороді, Рівному, Черкасах, Херсоні, Житомирі та у Києві. Торгівельні центри, спортклуби, ресторани тощо працювати не будуть. Зараз на скайп-зв'язку зі студії наша землячка, яка мешкає в Брюсселі. Юлія, доброго тобі вечора. Здравствуйте. Здравствуйте. Юля, яка зараз обстановка в Брюсселі в зв'язку з коронавірусом? Ну, если еще неделю назад было отношение даже такое попустительское, и как-то мало кто серьезно воспринимал, то это очень быстро изменилось. Уже несколько дней людей на улице практически нету. Я сама наблюдаю за этим из окна, вот, потому что мы приняли решение находиться дома. Выходим только в магазин или в аптеку, и крайне редко. А на улицах люди уже есть в масках, если есть. Если нет, то это, я думаю, больше связано с тем, что масок не достать. А если достать, то они стоят баснословные деньги. Ну, 3 евро одна штучка, и она одноразовая. Я слышала в Париже все 6. И люди сидят дома, люди серьезно восприняли ситуацию. Я смотрю по окнам, очень-очень много людей находится дома, детей. И я, честно сказать, очень удивленно наблюдаю, как непонятно мне люди обычные в Украине относятся очень поверхностно к сложившейся ситуации. Она очень серьезная. Я всех призываю принять ситуацию, она очевидна. И главный месседж, который сейчас пытаются донести нам местные политики, что дело не в том, чтобы предотвратить коронавирус, его распространение, главное снизить скорость распространения, чтобы местная система здравоохранения могла справляться, чтобы оборудование и медперсонал мог предоставлять помощь тяжелобольным. Вот. То есть тем людям, которые могли бы в нормальной ситуации помочь,
если будет большой наплыв, не смогут помогать. Таким образом, смертность увеличится в разы. Мы видим и наблюдаем, как это дважды выше в Италии, и это, конечно же, не последствия самого вируса или того, что он так страшнее гриппа. Это главным образом результат того, что медицинская система не может справиться с таким объемом. Поэтому, конечно же, я очень сильно призываю всех всерьез воспринять ситуацию и остаться дома по возможности, или все меры принимать, мыть руки. Это все кажется далеко и не о нас, но учитывая то, что очень много азербайджан сейчас вернулось домой, если еще говорить про ситуацию в Бельгии, у нас уже в районе 900 случаев зараженных за последние сутки, почти 200, 4 человека погибло, но все понимают, что это только число от тех, кто был протестирован. Теста в доступе нету, и возможность протестироваться дается только тем, у кого есть серьезные симптомы, поэтому все достаточно быстро развивается, и мы пока еще можем выходить из дома. Конечно, это может измениться в любой момент и стать так строго, как в Италии. Пані Юля, чи можна задати вам ще питання? Скажіть, будь ласка, чи влада Бельгії, чи у вас, наприклад, в Брюсселі, чи компенсують людям лікарняні, чи, скажімо, втрати, які вони мають на своєму бізнесі і тому подібне? Уже пройшла новость в рамках, було заявлення від госпожи Меркель, було сказано о том, що будуть предусмотрені определенні фінансові средства для помощи бизнесу, но конкретная сумма не была обозначена и не была обозначена, в каких направлениях, каким образом она будет распределяться. Конечно же, траты идут неимоверные, но, честно говоря, ощущение в обществе, как-то есть такое, что все понимают, что то, что сейчас происходит, нужно пережить, а потом уже как бы решать, как дальше быть. Дякую вам. Ну, власне, дійсно, коли, як то кажуть, горить хата, то про вікна ніхто не думає. Нашим глядачам, я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, переходимо до обговорення. Пане Валентине, до вас, як і до доктора наук, і до кандидата юридичних наук, на вашу думку, коли президент так гарно виступає, але при тому жодного слова обмовки навіть немає про те, хто буде платити, на чиїх плечах винесуть оці всі гігантські багатомільярдні втрати прості українці, і хто їм буде компенсувати? Ну, я тільки що прочитав на Страна.UA, що все-таки дається поручення Мінфіну розробити некоторі нормативи. Це мало бути ще вчора. Ну, так, але хорошо, что не завтра, да? То есть тем, у кого меньше пенсия, чем 5000 гривен, обещают еще 1000 добавить, там, думают, что малому и среднему бизнесу, я думаю, вынуждены будут. Потому что говорить о том, что мы ориентируемся на Европу, а делать, я не знаю, как где, как на Северном полюсе, да, не годится. Я думаю, и научатся этому. Я вообще думаю, что из этого кризиса будут позитивные результаты. Потому что вот это так называемое либертарианство – это плевать на простой народ. Рынок все сам решит, покажет, что так не решается. Европа не может, может только решить Китай, Южная Корея, те, у кого есть традиции коммунализма, единства народа и где сильное государство. А с таким разгильдяйским государством, разложившимся, да, и еще с идеологией, что сам спасайся, кто может, да, спасайся, кто может и как может. Дякую. Пане Володимире, ваш опонент підняв дуже таку цікаву тему про те, що держава мала би допомагати. І зараз так виходить, що навіть на рівні Євросоюзу ми бачимо, що навіть в Європейській Унії один другому ніхто не допомагає. Всі закрилися. Виявляється, що це була фікція. Так само і тут в Україні, по суті, безвіз луснув, тому що нікого не пускають, не випускають. Лишилась армія мого віра, такий чорний гумор, армавіра. На вашу думку, що може врятувати людей старшого покоління, які найбільш вразливі з точки зору фізіології до коронавірусу? І крім того, вразливі, бо вони найменше мають грошей, в них відсутній соціальний пакет. Ну, по-перше, не мій опонент. По-друге, Євросоюз дійсно не допомагає. Італійський уряд сказав, що Євросоюз кинув їх. Але сьогодні з'явилася інформація, що Куба
направляє своїх лікарів безплатно в Італію. А в Кубі немає, так, хвороби? Я не знаю, чи є в Кубі хвороби, але я знаю, яка там медицина. Медицина безплатно доступна і медицина одна з найвищих рівнів. Ну, там американці приїжджають вчитися в медичних вузах Куби для того, щоб потім лікувати у себе в Америці. Тут питання навіть в іншому, набагато глибше. От дійсно правильно говорили про те, що там якесь набагато глибше значення цієї епідемії, пандемії. От колись в Італії не було коронавіруса, там в 14 сторіччі, але там була чума. І просто виїхали люди з міста, взяли з собою там їжу, що їсти, пити. І з того з'явився такий шедевр світової літератури, називається «Декамерон». Там люди просто говорили між собою, якось обговорювали та ситуація, яка була. І зрештою і «Декамерон», і взагалі ситуація з хворобами, з епідемією в Італії, вона вилилася, зокрема, в тому, що у світі з'явилася не тільки новітня література, з'явилася взагалі епоха відродження, з'явилася епоха просвітництва. І ті питання, які ставлять перед нами, от сьогодні прямо, конкретні питання, які ставить перед нами ця епідемія, вони, звичайно, дуже важливі і глибокі. Ну, по-перше, те, що ви підняли, Руслан, правильно. Тобто, дивіться, зараз от всі говорять, яка буде проблема з економікою. З економікою буде серйозна проблема. Тому що спад споживання, а, до речі, у світі коронавірус не стільки став причиною, скільки просто підстігнув ту проблему, яка з'являється в капіталізмі, на циклічній кризі капіталізму. От вона знову з'явилася. І коронавірус просто його підстігнув. І те, що ми маємо зараз падіння на фондових біржах в Сполучених Штатах, воно ставить питання взагалі перед економікою. Володимир, я хотів би вас трошки перепитати. Ну, при чому тут фондові біржі, коли більшість українських наших фірм, вони не представлені на фондових біржах Сполучених Штатів, і нас ніхто не знає, що таке падіння, чим загрожує падіння, наприклад, індексу Dow Jones. Більшість, коли в Україні, по суті, відбулася така цинічна деіндустріалізація, то яка може бути економіка? Що нам загрожує? Це означає, звичайно, до тих бірж там не всі мають доступ. Питання в іншому. Питання в тому, що у нас, по суті, дуже багато не те, що підприємства, навіть цілі галузі можуть збанкрутувати, і швидше все збанкрутують. Але питання тут не тільки в цьому. Питання в соціальних наслідках. От ви правильно сказали, що робити тим людям, які втратять роботу після цього? Що робити тим людям, яких діти зараз вдома, і вони змушені сидіти з ними? З бюджетникам будуть компенсувати. Так, вчителям уже заявили, що будуть компенсувати. Але тим людям, які працюють не в бюджетній сфері, що робити? Питання ще одне. От, наприклад, МАУ підняла в 10 разів ціни на квитки, користуючись ситуацією, такою дуже, дуже серйозною. Це мародерство. Да, це мародерство. І там підключився вже антимонопольний комітет тільки тоді, коли це вже таке, ну, стала така ситуація, яка, ну, гарантую, їх ніхто не покарає. Схвилювала всіх. Але питання в іншому. Питання в тому, що капіталізм, тобто приватний власник, це та людина і ті власники, для яких головне це прибуток, але зовсім не людина. І тут навіть більше, треба піти далі. Питання з медичною, так званою медичною реформою, неоліберальною. От капіталізм – це перетворення всього на товар, в тому числі і здоров'я людей, в тому числі і життя людей. І коли у нас зараз уже авральним порядком намагається щось там залатати те, що зробила медреформа, тобто відновити санепідемстанцію, тому що це проблема, щоб швидка все ж таки виїжджала на температуру, тому що це є... Але хто тепер відновить ті поліклініки в райцентрах, які закрилися вже в рамках медреформи. Дякую. І медицина стала просто недоступною. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Будь ласка, в ефірі. Ваше Алло. Запитання. Добрий вечір. Це Константин.
Я хотел бы спросить, что делать нам с законом по декоммунизации, в конце концов? Это срам. Украина влетела сейчас в ужасную ситуацию, когда у нас рыночная идеология, когда у нас идеология национализма. У нас разрушается государство. И в условиях вот этого, как говорится, коронавируса, это все вот эти вот эксперты, которые у вас присутствуют, они разделяют мое мнение. Коммунистическая партия сейчас как бы находится под запретом. И наши люди в созидательном режиме хотят восстановить нашу экономику, наше здравоохранение, поднять нашу, как говорится, высокий уровень государственности. Дякую. А мы сейчас барахтаемся в этих, как говорится... Дякую вам, пане Константине. Ну, здавалось би, дійсно, ситуація з коронавірусом, вона підстігнула всі ті болячки, які мало наше суспільство, в тому числі новопринесені болячки. Як, власне, ваш візові сказав про епідемію там, чуми, холери, а на початку 16 століття ще в тій самій Італії з Неаполя пішла епідемія навіть сифілісу. Європа пережила теж його. На вашу думку, ну, знову ж таки, дистанціюючи, можливо, трохи від відповіді глядачу, але разом з тим, коронавірус, ваш прогноз, що він, чи зробить він для країни, можливо, щось і позитивне тим, що він мобілізує, чи громадську активність, рух волонтерів, чи, можливо, влада більш адекватна стане? Ну, у мене є надіжда, що будуть позитивні зміни, тому що Бог дає кожному чоловіку і кожній нації тільки ті іспитання, які вони можуть перенести. І я думаю, що у нашої многострадальної нації есть шанс взяться за разум. Вот было сказано, да, что над нами американская парамедик, да, но не сама по себе, а с помощью тех, кто стоит за ним, за ней, да, проводила эксперимент. Санэпидемстанции не нужны, выезжать скорой помощи не должны, за все платите фактически. То есть нам, неподготовленным к либеральным реформам, и вообще к чему мы не просто не подготовлены, мы другие люди. Нам нужны такие виды помощи, гуманной, человечной, какие существуют в Китае, в Японии, в коммуналистских обществах. Мы будем возвращаться к этому. Да, разломали много раз в истории нашего общества, ломали все. А потом мы строили заново. Придется строить. Ну вот было сказано про декоммунизацию. Ну подождите пока. Это не самое главное. Тут есть другие вещи. Да? Вначале будет реализован процесс регионализации и локализации. В мире все самоорганизуются. Каждая община у нас будет самоорганизовываться сейчас в рамках этого кризиса. Где-то для кого это очень важно, значит, декоммунизацию реализуют. В других начнут понимать, что не в этом самое главное, и нужно быть плюралистами. Вот мне кажется, сейчас время будет для локальных экспериментов. Где-то захотят реализовать национал-социалистический эксперимент. Пожалуйста, да, найдутся там волонтеры, которые в рамках этой идеологии супернационалистической, но построят структуры, дай бог, где-то вот в том регионе или в том локальном коллективе, который не жалко, пусть реализуют эти либертарианцы. Да нет, ну они же хотят сделать, продать землю, продать инфраструктуры. Ну выберите, откуда там наш президент родом, да, из Кривого Рога. Вот пусть он в Кривом Роге попытается реализовать. Что через год ему устроит? Потом важко будет відмотати. Ну, подождите. Тебе еще может люди загинуть. Да, но ведь посмотрите, что сейчас. Вот в его речи президентской я в шоке был, да. Он говорит, сейчас нужно, чтобы Верховная Рада продолжала работать, хотя Разумков сказал, до 3 числа работают в своих, как они называются? Дистанционно. В комитетах, да, вот извините. А он говорит, нет, по земле и по трудовому законодательству. Политическое вымога МВФ, обов'язково закон про землю прийняти, что земля є товаром. То есть трудовое рабство давай-ка и землю продай. Ну, извини, это бессовестно, и это не получится. Вот хочешь такую... А вот завтра мы как раз побачимо. Раз у нас есть телефонный дзвоночек, доброго вечера, прямо в эфире. Да, добрый вечер, пане Кацаба, гости студии, добрый вечер. Это Краматорск. Так, ребята, за коронавирус два слова. Ну, дорогие мои, а что это паника у нас? Какая-то нормальная тема. Ну, 6 лет зарабатываем на крови. Зарабатываем на смертях, зарабатываем. А что нам на коронавирусе не заработать? Нормально, я считаю. Вот Зеленский этот товарищ, который у него сказал только что прекрасную вещь. 10 пунктов он обозначил. И ни словом о том, что у нас уже месяц во всех аптеках, посмотрите, какие цены.
на любые лекарства, даже содержащие парацетамолы, уже подняли в 5-6 раз. Маска стоит 180 гривен. На Донецкой, вот у нас, на освобожденной территории, нет ни одной тест-системы, ни в Краматорске, ни в Славянске, нигде. Ну, там умные врачи шепчут, что уже, ну, 1005 будет стоить, если придет такие системы, ну, 1005, если вы хотите обследоваться. Ребята, нормальная тема. А вообще-то, если серьезно, мне кажется, Украина должна пройти путь Феникса. Это о том, чи всегда я говорю. Будьте здорові, дорогі. Дякую. Ну, це не запитання, це був, так би мовити, дзвінок вічі, а ми йдемо далі. Звільнити Сергія Сивоху «Слуги народу» просять секретаря РНБО Олексія Данилова. Депутати в своєму зверненні стверджують, що публічна діяльність позаштатного радника Радбезу, цитую, викликає занепокоєння, створює громадську напругу, дискредитує президента та шкодить національним інтересам держави. Закінець цитати. Для звільнення нардепи збирають підписи. Нагадаю, 12 березня під час презентації Національної платформи примирення та єдності на Донбасі націоналісти напали на Сергія Сивоху. Чоловік впав на підлогу, поліція затримала 15 осіб, одного суд взяв під домашній арешт, решту відпустили. І от зараз ми можемо дійсно, продовжуючи власне думку нашого дозвонювача з Краматорська, він дійсно сказав, шостий рік, де війна. Ніхто не поставить питання, куди діли гроші. Хто на тому заробляє, коли шостий рік з українських гармат стріляють з української території по українській території, і там українські громадяни, і там гинуть українські люди з українськими паспортами. І президент, який прийшов на хвилі того, що він як президент миру, буцімто, по суті, він продовжує тезу свого попередника, якому 73% показали середній палець. Ви знаєте, от буквально два дні тому від обстрілів, на жаль, з нашого боку загинула 85-річна людина під Донецьком. У нас про це не повідомляють. У нас дійсно, по суті, є цензура і є табу на те, що відбувається у нас на сході, в зоні ООС, про те, що гинуть українці з обох боків, і гинуть в тому числі цивільні люди з обох боків. І насправді є дві позиції. Одна позиція є українська, яка полягає в тому, щоб припинити війну, щоб українці перестали вбивати один одного, і щоб Донбас повернувся в Україну. А друга позиція є антиукраїнська, яка полягає в тому, щоб війна тривала, щоб українці вбивали один одного, і щоб Донбас не повернувся. Те, що є люди, незадоволені позицією Сергія Сивоха, вони є і вони будуть. І від того, що за, скажімо так, попустительством там, міністра внутрішніх справ, чи за, по суті, за підтримкою секретаря РНБО, радником якого є Сивоха, і секретар РНБО від нього відмежувався. І президент Зеленський жодного слова не сказав на захист Сивоху, на нього будуть нападати і його будуть критикувати. Оце от воно завжди буде. Але це не може бути підставою для того, щоб звільнити Сивоху. Тому що це буде плювок в обличчя тих 73% людей, які проголосували не за Зеленського, які проголосували за мир. Проголосували за те, щоб змінити взагалі все те, що у нас було останні 6 років. Знаєте, от, про Сивоху я хотів би сказати, бо я особисто знаю цього чоловіка. І в нього тато і мама, їм по 92 роки. Вони в Донецьку. Він шостий рік не може до них приїхати, щоб навіть їх побачити. Тобто це говорять там, он клоун, там туди-сюди, що він? Це людина з Донецька, якого дійсно це пече, болить. І мені дивно, оці спочатку набрали 40, це що... 61 було вчора? Ні, спочатку Потураєв казав, що там зібрали заяву якусь. Тепер зараз теж збирають заяву на те, щоб його зняти з роботи. Скажіть, будь ласка, чи дійсно Зеленський не розуміє, що це удар не по тих клоунах, які там толком навіть не знають... Знаєте, там один такий підписувався, мій земляк з Франківщини, який казав на Коломийський район, казав Коломойський район. А це ж реально втрата іміджу самого Зеленського як президента миру. Понимаете, мне, вот я бы сказал, что это совершенно естественно то, что делают эти
наверное, 61, может быть, уже добавили к этому несколько человек. Нет, там відмовилися частина уже. Да? Ну, не, вот не, я ну, вчера не... смотрел, было 61. Это соросята, это голосята, которые не вошли в голос, а попали к Зеленскому. Ну, это кто? Это вот те либертарианцы, которых... Являются которые... они и партия войны? Да, но они же еще одновременно и являются, в хорошем смысле слова, агентом транснациональной корпорации. Не обязательно получать деньги. Это не в хорошем. Треба работать не про американским, не про российским, а про украинским. Но иначе это не депутат, а те, кто... называется агент впливу. Те, кто думает о своей будущей карьере в транснациональных корпорациях. И они поступают правильно с точки зрения правого крыла Демократической партии США. То есть вот транснационального финансового капитала. Для них важно, чем дольше Украина будет в состоянии ни мира, ни войны, может быть, чуть-чуть больше войны, это хорошо. Вот они на это работают. И они фактически создают свою партию. Вот получается такой концептуальный и духовный раскол в рамках слуг народа. И это хорошо. Это хорошо, что происходит стратификация. Я тоді уточнюю питання, щоб дійсно взяти вас як доктора наук, кандидата юридичного ексклюзив. Пане Валентине, а що взагалі тепер буде з процесом ймовірного об'єднання нашого, який тільки-тільки почався? Зараз партія війни накинулась на цей процес, хоче заблокувати, і ще й коронавірус до того всього. А, понимаете, сейчас невозможно... решить вопрос о мире на Востоке. Слишком сильна оппозиция. Посмотрите, БПП, или как они сейчас называются? Да вы на политические группы. Нет, почему? 8%, 25%, крайне правые, к ним присоединяются еще волонтеры, ветераны. Крайне правые в каждой стране должны быть маргиналами. Они присутні, но только для того, чтобы, как говорят, знаете... Ну возьмем 25% это не маргиналы, это конкретный сегмент. Плюс к этому присоединяются соросята из слуг народа. Это сколько их там? Ну, по крайней мере, тоже четверть. И это... Они включаются в те 25%. Это партия войны, да? Ну да, но они агентами тех 25% среди слуг народа, которые оказывают влияние на... Перестанем рахувати відсотки. У нас есть телефонный звоночек, потом продолжим. Доброго вечера, в прямом эфире. Доброго вечера. Будь ласка, запитання. Виктор Дніпро, я хотел бы сказать, что правильно вы сказали. Він оттуда, Сивоха. И он делает все, чтобы беженцы вернулись туда. У него батьки по 92 года, он их не бачив 6 лет уже, Сивоха. Батьки своих из Донецка, которым по 92 года, вы понимаете? И другие люди так само страдают. И то, что отдает Данилов его на съедение, почему тирания меньшинства, вот эти вот маленькой кучки. Вы знаете, Янукович так отдал на съедение Азарова. Ну что ему, да помогло? Дякую. Дякую. Цікаве, до речі, порівняння, пане Володимире. Дійсно, це майже по біблійному сюжету, коли казали Петрові, тричі ти до ранку, поки ще півні не заспівають, ти тричі його зрадиш. Ти що ти тричі мене зрадиш? Ну, тут питання в тому... Ну, ми зрозуміємо, що ця вся національна платформа була узгоджена з президентом, з Данілою. Це просто він почав смикатись перед тими агресивною так званою меншістю. Да, це, розумієте, це як відома пісня одеська. Два шаги наліво, два шаги направо, шаг назад і поворот. Оце от позиція політика, яку проводить Зеленський. Питання в тому, що не можна на вимогу, хай би там 25%, хай би як завгодно, скільки... Народні флаги називають тікушка. Але не можна в їх інтересах міняти волю всього українського народу. Це без... Ну, він же оттуда. Сам Зеленський оттуда. Це ті, кого називали євробандерівці. Вот это оттуда, и поэтому он не может от этого отказаться. И либо он будет идти одним путем, либо другим. Но в его партии возникает нормальное течение, которое говорит, так как Зеленский сдал Сивоху, как Данилов сдал Сивоху, это непорядочно. Они пока что между собой только говорят. Но это дает возможность снова им консолидироваться. Но завтра их биороботы, они, не дай бог, проголосуют снова за закон про и сделают землю товаром. Не думаю, не думаю. Вот сейчас уже они этого не смогут сделать. Тот же самый Дубинский. Там є Шевченка, толковий діяч. Давайте прізвище називати, бо мені здається, що в них, що не настільки безлика маса,
що мені здається, ті так, кілька спікерів, яких вони призначили, щоб говорити офіційно, то це якраз ще підкреслює те, що вони є безликими. Безлика маса. Ну, розумієте, от коли вони понабирали там всяких, я, ну, дозвольте, умовно, скажімо так, Потураєвих там, і так далі, і так далі, ну, бачили очі, що купували, їжте хоч повилазьте. Тут інше питання, що, звичайно, Зеленський сам представник великого капіталу і буде робити саме в інтересах великого капіталу. Але я хотів би сказати про сівоход. Говорять, що там комедіант, клоун і так далі. І так далі. Є такий дуже гарний культовий радянський фільм про барона Мюнхгаузена. І він там казав таке, що він пропонував людям посміхатися і сміятися. І він сказав, що найгірші, найганебніші речі робилося саме серйозним виразом обличчя. І тому я думаю, що цей крок, якщо, звичайно, от зараз, і от, наприклад, ті вибори, які відбулися вчора в Харківській області, показали, що, власне, рейтинг Зеленського вже і «Слуги народу» падає, вже десь буде на рівні того, що там ця європейська солідарність, БПП і так далі, і так далі. Ну, напевно, вже час сказати, що цей Зеленський зламався. Давайте наступного. Несіть нового, але вже давайте такого, щоб ми вже знали, що якщо ми вибираємо мир, то це був мир. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Хотіла задати одне запитання. Мені 79 років. Бачу, що міністр Ємець Ілля підстаркуватий уже має вік. І заявити отаке, що всі пенсіонери вимруть від коронавірусу. А він не боїться, що він перший помре? Він що, екстрасенсом? І скільки років він екстрасенсом працював, що він таке заявляє? Ви знаєте, це дикість, що таких людей назначають міністрами. Дякую, ви знаєте. Я пережила 79 років, але такого ще дебіла не зустрічала. Ну, давайте таким чином, без образ, ви зрозумієте, що він трошки інше мав на увазі. Є таке, що от ляпнув, і потім, знаєте, дійсно так виходить, як ляпнув. В будь-якому разі все пережили і це переживемо. Все минається і це минеться. І наостанок. Но при этом надо, наверное, все-таки сказать. Он же имел в виду, министр, да, Ємець, что умирают только старшевиковая группа, да? Молодежь не умирает. И из тех, кто умрет, это будут только люди старшего возраста. Он не имел в виду, что вообще все пенсионеры вымрут. У нас на завершение есть позитивная, подевается, тема. Коронавірус в Україні вже навіть оспівують. Вінничанка Вікторія Іллічишина виклала в мережу відеокліп, де дає поради, як вберегтися від недуги. Не нужно соли три мішка, все в покої гречку, пополни дезінфекторами масочка і аптечку. Лучше, чем кричать, что в мире заговор верхушек. Усердно смылом руки моет, также свои уши. У населения есть опаска, что вместо короны вручит маску. Выдума это не фиаско. Да, береги себя и проверяй все сказки. Бачите, зараз у нас є можливість вам, як впливовим експертам, даю по хвилині, щоб ви могли подарувати, а в нас в основному глядачі старшої вікової категорії, яка найбільш вразлива до вірусів, не тільки коронавірусу, до всіх вірусів, по хвилині, щоб ви могли їм допомогти спокійно сьогодні лягти спати і завтра з певністю дивитися в завтрашній день. Будь ласка. Ну, я, от, на відміну від цієї дівчини з Вінниці, у нас президент чомусь
пропонує в цей час ухвалювати терміново там продаж землі, зміни в трудовому законодавстві і так далі, і так далі. Замість того, щоб переглянути відносини з МВФ, які якраз от... Так, як вчителі Голого Бородько. Якраз зараз той момент, коли це можна було би зробити. А взагалі, щоб можна було порадити, от, що я роблю? Мию руки не менше 30 хвилин. Їм, як сказав нам секретар РНБО, чесник і запиваю мікстурою. Мікстура має дуже простий... Ну, питання в тому, що треба все-таки, щоб був якийсь позитив і C2H, 5OH. Це от те, що треба зрозуміло. Ну, така мікстура, кажуть, найкраще знищує вірус. Пане Валерію... Я вірю в те, що це нам спеціально дали таке іспитання, для того, щоб ми освободилися від віруса оскотинювання, від віруса скотства, який іноді починає проявлятися, що тільки я важен, а інші не важні. От ми поймемо, що тільки через національне єдинство, через уваження, гуманістичне відношення ми зможемо прорватися. И реально будут обязательно изменения позитивные. Мы поймем, что вот эти жестокие формы капитализма не будут здесь работать. Мы заменим их на более гуманный подход. И у президента есть шанс изменить состав Регентского совета. Да, у нас почти что монархическая форма. Те, кто ему советуют вот эти глупые вещи по поводу земли, труда сейчас, разогнать их и сказать, что он понял. Мы думали, вы так гарно сказали про то, что это все, что нас не убивает, робить сильнейшим. И я теж від себе хочу сказати, звісно, мити руки, мити вуха, не чіпати метрополітени чи будь-де металеві речі, це все зрозуміло. Але основне треба для початку дізнатися, пригадати, хто у вашому під'їзді чи з ваших сусідів не може собі сам принести їсти, кому треба допомогти, кому треба може просто допомогти на карточці, на телефоні замовити через інтернет і йому принесуть. Хоча б, бодай, таким чином ви можете допомогти, особливо невразливі категорії, ну не дуже вразливі категорії, до 45 років. Напишіть, будь ласка, оголошення на дверях свого під'їзду, що я прийду, допоможу, телефон. І все буде добре. Ще раз нагадаю, все, що нас не вбиває, робить сильнішим. Час нашої програми вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші програми можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас в Facebook, Instagram, Twitter, на YouTube. Не перемикайтеся. Попереду ще багато цікавого.